Політична партія, опозиційна платформа за життя призупинила свою діяльність. Про це повідомив її співголова Вадим Рабінович. За його словами, партія будувалася як партія миру. Однак війна змінює все. В кінці заяви Рабінович закликав до припинення суперечок між політиками і сприяння припиненню війни і встановленню миру. Росія, її політичне керівництво, а також факт повномасштабного вторгнення російських військ в Україну в заяві не згадуються. Через деякий час заяву Рабіновича сайту ОПЗЖ вже прибрали і повідомили про рейдерську атаку на політсилу.